під час обстеження старого ринку трапився прикрий інцидент із людьми, які торгують на даному ринку. Під час вилучення неповнолітнього, який бродяжив по ринку, група людей застосувала силу до працівників міліції, випустила дітей, які вже були вилучені під час рейду із автомобіля РАФ, що привело до конфліктної ситуації і зриву заплодованого заходу. Ми хотіли б звернути вашу увагу, що ці рейди проводяться згідно плану роботи нашої служби у справах неповнолітніх, відповідно до чинного законодавства. 15-20 машин стоїть в одному місці, тут дуже робиться пробка велика. Бо це ми з різних маршрутів, 10-й, 9-й, 28-й, і вони скупчуються. В прошлому році, як продовжували, робили місце відстою біля районної лікарні, ну, перевізників зобов'язали, щоб вони там провели благоустрій. Збудували вони там туалет собі, поремонтували зупиночку, обладнали там і столик, щоб можна було пообідати там чи що там. Ну, в такому плані ведеться робота. Значить, на цьому відрізку вулиці з самого початку було запроєктовано односторонній рух. В 96-му році, коли проводилась капітальний ремонт вулиці Боженка, тут тимчасово було змінено організацію дорожнього руху і зроблено двосторонній рух. Після закінчення робіт на вулиці Боженка тут знову було організовано односторонній рух, але, напевно, водіями маршруток, знак, який забороняє рух по цій вулиці, був чи то демонтований, чи то він був знищений. І на сьогоднішній день знову є розпорядження міської ради про влаштування одностороннього руху на вулиці Бенділіані. Розроблена схема, і СМЕД УДАІ Волинської області склали калькуляцію коштів, необхідних на придбання дорожніх знаків. Якщо взяти, наприклад, фільм «Щоб хліб родив», який став номінантом в плані кращих етнографічних фільмів і фольклорних, то це, будемо казати, робота цілої групи людей. Фільм цей був дуже складним, тому що його подавати як чисто показ обряду українського на телеекрані, ну, було б досить, наприклад, так, досить скучно. Тому було вирішено зробити його двома паралелями, дати цілий ряд побутових сцен паралельно з обрядовими сценами. І фільм буквально жив на очах. Для тих людей, що там останеться робити, все-таки у нас, у кожного, хто вложив свою долю у 94-му році, у нас залишилася своя доля, і ми претендуємо від того, хто буде зверху, залежатиме та доля буде збільшувати, що вона прийде зовсім в упадок і нічого потім не получимо. Подальшу долю, як кажуть, рішення справи буде визначено в відділі ДАІ і буде визначений винуватець. Кажуть, всі відповідні факти. Попередньо нічого не можу поки сказати. Водій та пасажир, мужчина, загинули на місці пригоди. І дівчина 80-х років народження з травмами доставлена до районної лікарні. Учасниками цієї автопригоди є один місцевий житель з села Самари Гратнівського району, інші учасники ДТП з Ковальського району. Всі інші обставини з'ясовуються, проводиться слідство. Прибувши на дане кладовище дільничними інспекторами 8-го опорного пункту, значить, був затриманий громадянин зразу, ну, на місці, який пояснив, ну, мав при собі метал, труби металеві, принаймні, от, які виривав, пояснив, що виривав їх з метою продати. Могили, всі хрести без надпису, це, ну, як мені пояснили, могили з невідомих захоронених, вони вже їм по декілька, скажімо, сотнями років більше, то родичів поки на даний час не встановилось можливим. Даний громадянин затриманий, на даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи.
Я хочу при всіх вас подякувати Ігорю Петровичу. Ви знаєте, ми отримали одна з небагатьох областей 73 мільйона гривень додаткової дотації. Додаткової дотації. Крім тих 18, 16, 8, 10, які були в старому бюджеті, в поправках до нового бюджету. Я так теоретично Ігорю намалював, кажу: Ігор, в центрі Луцька будується прекрасний комплекс. Походи, будь ласка, потопай. Молодий мікрорайон, дитячий садок, школа. Я ці аргументи Ігорю по телефону і в особистих зустрічах казав. Він походив. Результат його ходіння в тих 73 мільйонах, 25 мільйонів гривень – це його заслуга. Не Клімчука. Не Клімчука. Як він ходив, де ходив, до кого ходив – це він один знає. Треба дякувати Борису Петровичу за його напорваність, на те, що він почав і хоче закінчити, і не дає нікому спокійно жити, щоб всі ходили, всі робили, всі за щось відповідали. Тут вийшло, слава Богу. Я дякую губернатору, що так він думає про майбутнє міста. Я з задоволенням хочу побачити, коли ми будемо разом з вами відкривати цей об'єкт. І сподіваюся, що діточкам, які будуть сюди ходити, буде подобатися, а ми зможемо цим гордитися, всі лучани, що в місті буде такий об'єкт. Особливо я звертаюся щодо спалювання сухої трави. Щоб не допустити у цих спалювань, треба пам'ятати, що є адміністративна відповідальність. Якщо ви збираєте коло своїх городів листя, яке вже опале, і спалюєте його, і не дивитесь за ним, і не контролюєте, то за ці питання будуть обов'язково розглядатися, і кожна людина буде нести відповідальність. Працівники нас догнали його і, відповідно, розпочали з ним спілкування. Водій поводив себе неадекватно, ображав постійно працівників Державтоінспекції, шарпав заформлений одяг. Працівникам Державтоінспекції довелося застосувати заходи фізичного впливу. Він був доставлений до безпосередньо приймального відділення Ковальської центральної районної лікарні для проведення медичного огляду в установленому законом порядку, де в подальшому було виявлено, що даний громадянин, зокрема водій автомобіля «Сітроен», перебував в стані алкогольного сп'яніння. Так, п'ять. Газ, нарушники застосовуйте, я його попередив статтю 12-13. Все. Води капає, дорожки плавають. Тіче, отут ви вже дорожки. Плита вся була у воді. І обої відклеєні були, і розводи кругом по селі. Три кімнати в нас затоплено. Ми вже втомились, хотіли ремонт робити, але тільки домовились з людьми, які зроблять нам ремонт, вже думали, Бог з ним. Простимо те все, зробимо ремонт. Ну він очередний раз затопив, нам зараз я не знаю, що робити далі. Я питався звертатися до нього. Останній раз він мене обругав нецензурними словами, виражався в адресу і сказав, хай вам ремонтує ЖЕК, я тут не при чому. Сьогодні мешканці нас не допускають до того, але ж за два випадки я можу сказати. Перше – це лопнуло з'єднання квартирне, не загального користування. Другий раз залили просто, я не знаю, може вивернули відро води, тому що це таким чином. Є заборгованість за отримання квартири 4300 гривень. У нього було все на кухні, просто мокро. В нього він там сидів і буквально руками його тримав, щоб воно не тікло. Але так три рази. В мене теж бувало таке, що проривало, в ванні проривало, але ми просто зразу перекрили, щоб можна було перекрити сток. А просто труби зараз всі такі. В цьому будинку він вже тривалий час стоїть і просто треба поміняти труби. Ми проводимо, якщо це аудиторський висновок, документальне підтвердження проведених поліпшень. Будівництво і проводились вони, чи не проводилися, це перевіряють інші органи. Ми до того ніякого відношення взагалі не маємо. Пан Зеленський, який приїхав на зустріч, він відмовився погоджувати межі земельної ділянки, запропонував купити цю земельну ділянку, яка йому не належить, за 20 тисяч доларів. Коли я сказав, що у вас не врегульовані земельні відносини, то він сказав, що ви купіть цього гаража, а земельні відносини врегулюєте саме, це проблем не буде.
Знову таки, коли я відмовився, що сказав, ні, нам виділяє міська рада, ви якщо можете, то погодьте. Звісно, він відмовив і подав на нас суд. Міська рада прийняла рішення, 8 сотих віддали нам для будівництва, їм лишили під цією будівлею землю та для обслуговування. Їхній інтерес не порушений. На хлівчик залізли. Не до хлівчик, я до погрів. І це вони підпалили самі чи що? Знайшли десь спички чи зажигалку, я не знаю. А скільки у вас дітей? Троє. В якому стані дітки, розкажіть нам, будь ласка? Критично в якому ж. Дуже страшно, тяжко. Лікарі що кажуть, що нічого не зробили? Ще ні. А скажіть, вони не могли вийти, там було зачинено воно? Вони не могли вийти, вони вбилися в самий куток. Почали кричати, мамо, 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 мамо. А з цієї сторони, там, де були двері, вже вогонь великий був, горів. Поки позбігалися, поки їх звідти висунули, то вже вони бідні, навіть і не кричали, і не говорили нічого. Повисовували їх в головешу. А хто? Це мене з таким часом приїхали рятувальники? Ми саме. А дзвонили на рятувальника? Там люди позбігалися, раз-два запушили. А яке село? Черемш. А чоловік був вдома, чи це не було? Чоловіка не було. Близько 20-ї години до нас поступило з Ковальського району троє діток, 3, 4, 5 років, у вкрай важкому стані після термічного опіку. У всіх діток діагноз термічний опік голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок 2-ї А, 2-ї Б, 3-ї ступеней пораження, опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння. Діти знаходяться на штучній вентиляції легень. Надана вчора вся необхідна хірургічна та невідкладна допомога. Були присутні лікар-комбустіолог з міської лікарні. Викликаний на сьогодні, поставлено до відома республіканський комбустіолог і чекаємо на їхній приїзд з реанімаційною бригадою для проведення консультацій. Досягли разом з мешканцями думки того, що забор, який загорожує фактично дитячу поліклініку, він тут не потрібен, має бути зона відкрита, і цю зелену площадку можна просто перенести, дитячий майданчик можна перенести на цю територію, де буде комфортно відпочивати батькам і дітям. Ну ви не винесете ці машини по-любому, ми ж знаємо, вони будуть все одно заїжджати сюди. Тут треба взагалі поставити, значить, забор між цими двома домами. Ні, обмежуючи ви не поставите. А як ви? По правій стороні. Поліція приїжджає, штрафує, все одно люди стоять. Ви їдь, подивіться, ж не можна, я 10 хвилин заїжджала, не могла заїхати. Жала швидка, отут машини понаставили і людина померла. Не могли доїхати до, от в другому під'їзді, не могли дійти до того. Потерпіла була доставлена каретою швидкої допомоги в 15:25 в травмпункт міської лікарні, оглянута лікарями, госпіталізовано в травматологічне відділення. Були в неї травма нижньої кінцівки, надана невідкладна допомога. Зараз стан хворої стабільний, пацієнтка відпочиває в палаті. Зі слів хворої, травма була на виробництві. Вона впала приблизно з висоти 2 метрів, казала, що в шахту ліхта. Ви не луцький? Ні. Дівчина не луцька? Ні. А звідки? Ну, ми з села, але прошу зараз її не турбувати, вона якраз заснула, в неї просто були сильні болі. Ага. Поступила вона 23 квітня в психозі, у важкому психотичному стані. Отримувала лікування, температури в неї не було, ознак хвороби не було. 28-го ввечері в неї з'явилась температура. Ну, от 29-30-го в неї була температура 37,4 в такому діапазоні, 38,5. Вибачте, кажу, будь ласка, не треба знімати, що за така привичка? Коли людина не бажає, значить... Ми нічого не знаємо, чи її приймали з температурою, чи вже потім не стала температура. Хто нам що каже? А скажіть, а вас перевіряли взагалі на якісь наявність? Ні, нічого? А ви мали контакт з
кимось з того відділення. Ну, то її я мала сказати. Ну, це, звісно, що щось мало. Ніякої навіть дезінфекції людини не було нічого, так? Ну, саме в шоці, якщо це. Хто нам що каже, що таке? Ну, а ви взагалі, на вашу думку, що варто було? А? Варто ж було, на вашу думку, це зробити, провести? Ну, звісно. Звичайно. Бетонували арматуру, як основу брали, чекали пару днів, поки застигне бетон, і після того починали до праці. Чому саме кінь? Ми хотіли взяти щось не таке, як беруть всі люди, от. І кінь нам здався самий простішим варіант. Ми вибрали коня ще як символ козацтва, тому що, як правило, в козаків був кінь – це самий вірний товариш. Робити було, помімо того, що тяжко, тому що це був дощ, це були холода, і можна було б, звісно, швидше його, якби була погода, як сьогодні. Чудово, що з таких матеріалів можна зробити щось таке цікаве, захоплююче, те, що сподобається кожній людині. Напевно, от весняна діва, вона така найбільш монументальна, тому вона мені найбільше сподобалась. Ну, ми бачимо, які зміни відбуваються в нашому парку протягом останніх років. Я думаю, що цей фестиваль екоскульптур, цей пленер, він є доречним продовженням цих змін. Була надана можливість студентам наших університетів, нашого училища культури і мистецтв, інших навчальних закладів, громадських організацій показати свою творчість, проявити свій креатив, свій талант. Кожна скульптура має свій певний зміст, сенс, прихований або очевидний. Мавка сподобалась, особливо зліва, така гнучка. І кінь. Чим вони вам сподобались? Бо вони складні в виконанні, чи бо вони такі гарні? Вони життєві, скажімо так. Того сподобалось. Але та охорона так за думкою нашого керівництва здійснювалася, що тільки проводилася вирубка лісів, ніякого відновлення. Так як лісові насадження знаходилися на території громади, керівництво громади вирішило, щоб було доцільніше розпоряджатися тими насадженнями на розсуд громади, оскільки є необхідність, дивлячись на ціну природнього газу і питання опалення об'єктів комунального майна, таких як дитячі садочки і школи, ми зареєстрували право власності на ліси за Берестишківською міською територіальною громадою. Якщо ми будемо робити якісь вирубки, то згідно лісового кодексу, згідно матеріалів лісопорядкування, зараз їх не чіпаємо, хоча й зареєстрували право власності. Прокурори ж будуть наполягати на тому, що ділянки є державною власністю, адже належать землі ці до категорії виняткових земель, які не можуть переходити у комунальну власність згідно із законом. Одразу зауважу, що таких позовів є 14, і вони стосуються земельних ділянок площею аж 385 гектарів. Ці землі є державною власністю і перебувають у постійному користуванні державних лісогосподарських підприємств. Я везу те саме, що в тій вантажівці. Воду і хліб. З Тронгейму, Норвегія. На польському кордоні ми дуже довго чекали. На українському кордоні було набагато швидше. Ситуація на польському кордоні була божевільною. Це було єдиною проблемою. Черга від українського до польського кордону була дуже довгою. Ми чекали 23 години. Було багато машин і купа паперів, багато тяганин з паперами. Я надіюся, що в Україні буде все якнайкраще, і що колись таки настане мир. Ця допомога, я так рахую, що вона повинна надійти в місця, де це необхідно, в першу чергу. Ми допомагали по можливості, зв'язувалися з закордонними нашими колегами. Вони відповідно нам відгукнулися і надали цю допомогу. Тут є і медичні засоби, і засоби особистої гігієни, побутова хімія, продукти харчування, ну і різні необхідні речі. Ми маємо список, згідно цього списку ми стараємося все це замовляти і ждемо, що вони нам завжди надають допомогу.